Доброго вечора, Олеже Петровичу. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. Доброго вечора. Продовжимо трошки форум для наших глядачів і поговоримо про нього в студії. Ви були основним організатором, облдержадміністрація була вашим партнером. До речі, як вам в партнерстві працювалося з виконавчою владою? Ну, ми форум – це не тільки єдина, так мовити, ланка нашого партнерства. Ми постійно співпрацюємо, ми є в певній мірі помічниками органів виконавчої влади в процесі об'єднання громадян. У нас гарні, робочі, прекрасні стосунки. Я чому питаю? Тому що ваша організація проєвропейська, вона, ну, мовою тінейджерів продвинута вже. І такі форми цікаві ви вибираєте спілкування. Чи як готові в такому форматі працювати посадовці, чиновники? Абсолютно. Я вам скажу, що чиновники нашої адміністрації, керівництво у нас теж досить таки продвинуте в цьому плані не менше, ніж ми. Яка мета була все-таки форуму? Від вас, як від першого джерела, хочеться почути, і, бо ми вражень чимало вже зібрали, але цікаво, що ви скажете. І чи все-таки вам вдалося її досягти? Я вважаю, що нам вдалося досягти основної мети. Основна мета все-таки була – це діалог. Ми зібрали делегації з усіх об'єднаних громад нашої області, куди входили абсолютно різні категорії службовців. Це і секретарі, і старости, і депутати об'єднаних громад. Ми зібралися в першу чергу для того, щоб послухати не тільки про наші здобутки. Про здобутки дуже добре показує наше обласне телебачення. Люди це знають. Ми зібралися для того, щоб поговорити про проблеми і намітити шляхи, як їх найбільш оптимально вирішувати. А вирішувати їх можна лише у взаємодії не тільки між собою, а в першу чергу у взаємодії з органами виконавчої влади. І тому той формат форуму, де ми були широко дуже представлена обласна державна адміністрація, керівники профільних департаментів, якраз тих, де найбільше стосуються реформи на місцях, і з одного боку, і з іншого боку представники об'єднаних громад, вони дали можливість дати відповіді на дуже-дуже багато питань. Тобто мета була досягнута, ми не тільки проговорили, ми говорили про проблеми, ми знаходили шляхи їх вирішення. Одне з питань, яке обговорювалося, були перспективні плани розвитку. Тобто зараз держава фактично мотивує грішми створювати громади і допомагає на етапі становлення. Рибка рано чи пізно закінчиться, і тому треба зрозуміти, чи вміють плести сітки і закидати вудки наші новостворені громади. Чи допомагаєте ви в тому, аби навчити таким проєктам? От, наприклад, на форумі звучав приклад, як у Вінницькій, здається, області в одній з громад почали вирощувати ягоди, потім їх морозити, потім продавати вже за межі, ясна річ, своєї території. І так вони стали, ну, самодостатніми відносно. На Кіровоградщині є поступ вперед? Чи поки що ми латаємо ті дірки, які вже багато років просилися? Я вважаю, що поступ є. І є однозначний, у нас є позитивні приклади, позитивні практики, де наші об'єднані громади вже роблять великі кроки вперед у своєму регіональному розвитку. Вони вже почали писати стратегії розвитку, що одне з найважливіших аспектів. Вони вже активно працюють над залученням інвестицій. Тому от навіть на форумі, коли ми після пленарної частини всі разом обговорювали наші проблеми і здобутки, в другій частині, в секційній, у нас було дві секції. Перша секція була якраз регіонального розвитку та інвестицій, а друга секція була соціально-гуманітарного розвитку. Ці секції модерували народні депутати України Костянтин Яринич, Олександр Горбунов. І от якраз на цих секціях регіонального розвитку, тобто ми говорили, як заробляти гроші і як їх розумно витрачати. Тобто ми можемо впевнено говорити, що наші громади вже відійшли від такого латання, як ви кажете, дір на марші, вони вже дивляться в перспективу, дивляться вперед. Чи йдуть до вас за порадою? Знаєте, є така особливість, ну, наприклад, у деяких водіїв, що краще буде зі своїм навігатором блукати півдня вулицями і шукати точку призначення, аніж зупинить автомобіль, вийде і спитає. Так буває. Чи наші громади дотримуються такої ідеї? Ми будемо пробувати самі натикатись на якісь, можливо, граблі, але потім на своєму досвіді вчитись. Чи все-таки до вас ідуть за порадою, прислухаються? Безумовно, до нас ідуть
прислухаються, нам задають дуже багато питань, але ми намагаємося організувати свою роботу, щоб упередити ці питання. Тобто, от пройшли вибори в громадах в жовтні, так? Ми провели першу нашу навчальну сесію, де зібрали всіх керівників і працівників їхніх органів управління цих громад. Ми розказали, як проводити першу сесію, як обирати керівні органи, як переводити людей, рахувати бухгалтерію. Наступний наш етап був, ми зібралися, поговорили про передачу органів соціальної, закладів соціальної сфери. Теж. Зараз, на наступному тижні, ми вже починаємо на носі у нас формування бюджетів. Тобто ми намагаємося робити так, щоб питання не виникало, ми намагалися розповідати все до того, як виникнуть питання. Але специфіка ще процесу децентралізації в тому, що тут немає чітких і єдино правильних варіантів. Ми збираємо людей, ми кажемо, друзі, є законодавчі такі ось рамки, ось вони такі. Але в цих рамках ви можете, маєте право зробити перший, другий, третій, четвертий варіант. От там-то, в тій області, в тій громаді зробили так, досягли того, ось можемо почути про їх досвід, там зробили так і так. І тоді вже сама громада вибирає, який, на їх думку, варіант є більш оптимальний. Так, я розумію, що саме можливість вибору і є головною ідеєю децентралізації, так? Але тим часом, як я розумію, Кіровоградщина не серед тих, хто дуже спішить децентралізовуватися. Все-таки якісь, очевидно, є перестороги, з вами цими перестрогами діляться? Безумовно, є перестороги, і те, що ми не є, скажімо так, чемпіонами в кількісному забігі, тут, я вважаю, в цьому немає трагедії. І голова обласної адміністрації Сергій Анатолійович Кузьменко на форумі чітко сказав, що в основі процесу децентралізації в Кіровоградській області, і це є її особливість, перш за все, це добровільність, а також спроможність громад. Можна наліпити зараз дуже швидко велику кількість громад з двох маленьких, з трьох маленьких, але від цього вони багатші не стануть, і від цього це не будуть спроможні території, які зможуть забезпечити розвиток свій і, так мовити, благополуччя жителів цієї території. Тобто ми говоримо про виваженість рішень, так? Да, да, ми не поспішаємо, ми не попереду за чисельністю, але я вважаю, що ми попереду за здоровим глуздом у цьому процесі. Олег Петрович, чи може так статися, що громади будуть переформатовуватись? От в процесі вже практики життєвої з'ясувалося, що можемо приєднати ще когось, або навпаки, не витягуємо ми 5 сіл, можемо справитись тільки з 3. Це допускається? Так, однозначно. Ну, на сьогоднішній день вже є законодавча, скажімо так, база для того, щоб до існуючих громад приєднувалися сусідні, які виявляють бажання. Уже це регламентовано законодавчими актами. І у нас є такі приклади, коли села намагаються приєднатися до сусідніх уже діючих громад, бачачи їх успіхи. У майбутньому ми теж повинні розуміти, що ті громади, які об'єднаються, але виявляться неспроможними, то тоді природнім шляхом відбудеться їх переформатування. Це справа майбутнього. Всі громади, які будуть створені, у них буде можливість показати свою спроможність і дієздатність. Як показує європейська практика, скільки треба часу, аби зрозуміти, що громада дієздатна? Не менше 3 років. Тобто ми все-таки тільки на початку шляху. Так, безумовно. Я вам дякую, що ви супроводжуєте інформаційно цей шлях для нас і для наших глядачів. І дякую за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, не в останній бачимості студії. Дякую вам.